Локальні зміни диктують глобальні перетворення. Під час проведення актуальних зустрічей позашкільників у Рівненському міському палаці дітей та молоді розповіли про 25-річний досвід профільної освіти та його застосування у нових реаліях. Запевняють, досягнення рівненського ПДМУ визнають і далеко за межами Рівненської області. Директор ПДМ Ірина Первушевська впевнена, ми відповідальні за наших дітей. Каже, рятуючи сучасне покоління, рятуємо насамперед наше майбутнє. Рівненський палац дітей та молоді протягом 25 років старанно змінює ставлення до позашкільної освіти, розповідає Ірина Первушевська. Те середовище КЕП сприймалося дітьми, їх батьками та міською громадою. Протягом 2 днів учасники зустрічі позашкільників із різних куточків Рівненщини та України переймали досвід ПДМ-ців. Відвідуючи панельні дискусії, семінари, практикуми, майстер-класи, виставки, фестивалі, концерти та конкурси. І на закінчення підбили підсумки, проаналізувавши досягнення колег та обґрунтувавши можливості використання отриманих компетенцій. Лідія Снарська, Вадим Мороз. У ритмі подій.